Лялька-мотанка – стародавнє українське мистецтво. Як зберегти його у тому вигляді, який залишили нам наші нащадки? Ось саме про це розпитаємо у Ольги Волкової, майстрині. Дуже рада бачити вас, Оля, у нашій студії. І справді лялька-мотанка – це вже така от традиційна українська лялька. Часто дуже люди звертаються до того, щоб подивитися, розшукати, розпитати стареньких бабусь, які пам'ятають ще, як же це воно було, як вони самі виготовляли ці ляльки. Вам у спадок прийшли знання, так? Десь ви їх шукали, чи як отак сталося? Ну, скажу, що я не у спадок їх отримала. Це, звісно, якось захотілося знайомому зробити подарунок. І, ну, таких грошей, якби то на початок року не було після свят новорічних. І тому була тканина, я вирішила зробити другу ляльку мотанку в вигляді янгола. Мені на пам'ять прийшла різдвяна історія, то як янголи сповістили про народження Спасителя, і я вирішила зробити такого різдвяного янгола своєму другові. І одна лялька за іншою, і ну, так пішло понакутаний. Ваш допоміг вам займатися такою творчою діяльністю. Насправді, ляльок у вас дуже багато. І до нашої студії потрапили зараз лише невеличка кількість тих ляльок, але ж дуже гарні. І ми сьогодні зможемо подивитися на них ближче. От вона, наприклад, ось така лялька. Я так думаю, що це лялька, в якої вже все добре. Так, це успішниця, так. Це така лялька, яка у неї ладиться і в роботі, і вдома. Це я так згадала, що справді успішниця називається. На російській мові буде успішниця. Так, ну от вам, будь ласка. Єдин атрибут її, то, що у неї успіх, у неї сумка через плечо, то есть це така от ділова гроші женщина. Гроші ж тут є у неї, я дивлюся, у неї тут небагато. Да. Але достатньо. Є ложат денежку для того, щоб вона приносила якийсь успіх. Тобто благодарят її, то есть, там, каким-то украшенням, каким-то, так, щоб от у неї... Квіточка десь там, вона десь заховалася. Да. Ну, ми її теж можемо в сумочку покласти. Ну, квіточка то так... Ну, як подаруночок мій був її... А, ясно. В неї така дуже гарна коса, це теж такий родючий признак того, що все добре. От у неї такий бюст немаленький, це ж теж говорить про те, що вона успішна жіночка. Ну, як жінка, як мати. От, і є ще у неї ось такі ключі. Так, ключики для того, щоб вона могла відчинити любі двері. Будь-які двері відчиняє наша лялька-мотанка. Звичайно ж, ляльки-мотанки виготовлялися без очей, без рота, без носа, без вух. Так, і в деяких випадках я бачила, коли хрестиками отак от тут вишивають або малюють. Чи це правильно взагалі? Ну, взагалі, наша українська лялька-мотанка, так, і роблять з ниток хрест. Але мені здається, що вона більш важка така для мене, тому я роблю її чисто біленьке, гладеньке обличчя, щоб мені кажеться, що такий більш сприятливий образ. Ага, тобто це обтяжливий, так? Обтяжливий. Щоб не було обтяжливим. Це моє таке сприйняття, тому я не роблю обличчя. Ну, тут вона ж нібито класична, але насправді не така вже вона і класична ця лялька, бо насправді мотанку ніхто ж не вирізав, не вишивав, нічого там не додавав. Ні, її мотають, тобто її не колять, не ріжуть. Тобто, якщо ми хочемо щось її вишити, то це ми робимо окремо. А тоді вже примотуємо на саму ляльку. Тобто зав'язується три вузлики, три поворотики. Тобто на неї нічого такого не колять, не ріжуть, щоб не пришивають. Якщо хочемо щось на неї їй подарувати, чи намисточку, чи якусь там брошечку, то це краще наклеїти.
Не нашивати, не або прив'язати. Краще. Тобто вона зроблена за усіма канонами, які повинні бути для ляльки-мотанки в українському стилі традиційному, щоб вона працювала. Бо основне завдання, головне цієї ляльки – це робота у тому напрямку, для якого вона створена. Звісно, звісно. Ось ця лялька, ми вже зрозуміли. Бачите, я так вгадала. Оля, це великий успіх, коли ваші глядачі дивляться і розуміють, про що це. Значить, все ви правильно зробили. Ну, це ж одразу видно, що це пішла дівчина на весілля, так? Ні, чи ні? Це лялька. Ні? Бачите, я тут не вгадала. Що, не зовсім те весілля, в неї тут віник. Це лялька відноситься до зимових ляльок, це коляда. Коляда, точно. Ми бачимо, що на передничку вишитий спеціальний так, знак коляди. Ну, я її бачила таку, як невісту таку, от така зимова, гарна. Вона повинна бути святковою, так? Ну, я для себе її бачила іменно таку, тому я її зробила. Це лялька-коляда. Ну, нічого, нехай буде вона така у нас, коляда в гарному весільному вбранні, нехай буде, нічого страшного, мабуть, тому немає, навпаки, тільки добре, і така гарна, дуже нарядна, вона вже готова вийти заміж, ось така, але у неї, бачите, є ще і віночок. Атрибути, скажімо, є біозно, там сіль є у мішочках, сіль і сам віничок такий. І сам віничок, така рука у неї тут теж, ось вона є, одна і друга, так? А цей мішечок, він з двох боків, я дивлюся, що... Щоб був в домі достаток. Це річна лялька, її виготовляють один раз на рік. А потім, як не жалко, її спалюють. Спалити ж треба її потім. Її не вибрасують, її обережно розмотують і спалюють. І що, ви так спалюєте, заробили, а потім спалили? А що, прийдеться зробити, подякувати їй за її роботу плідну. І оце так старалися, і потім взяли і спалили ляльку. Ну то що ж, нічого, мабуть, так треба. Якщо ви хочете працювати саме у тому напрямку, який для себе обрали, то, мабуть, це потрібно і робити. Так, дивимось далі. Це, мабуть, янгол. Це янгол. А, ось він, дивіться, які крильці біленькі. Це, чесно, янгол, який я робила на ялиночку. Це, скажімо так, макушка ялинки. Я її зняла, щоб вам сьогодні показати. Так, так. Дуже гарний такий, це... світлий. Так, мені дуже сподобався фільм один, я побачила там на макушці янгола. І, звісно, думаю, а чого не зробити собі такої від ляльці мотанки такого янгола. І тому він у мене... Дуже гарний, насправді. Янгол, такі дзвіночки у нього. І бачите, ручки отут зібрані. Позаду у цього янгола крила, теж з тканини зроблені, з білої, прозорі. Можуть бути крильці, які завгодно, можуть навіть бути з пір'ячка, і це теж буде добре. А чи використовується тут такий матеріал у ляльці-мотанці? Їй же все потрібно таке робити, зниток, мабуть, з тканини. Можна зниток, ну, ні, якщо, звісно, хочеться зробити пір'ячка, можна і зробити, тільки його треба чи наклеїти, чи не шити, але тільки не на самій ляльці вже. Тобто окремо, так. Ну, бачите... Це вже як майстриня, як захоче, як вона бачить. Я ще, Оля, відкрию трошки секрети виготовлення ваших ляльок. Покажу, як же тут надівати такого янгола, наприклад, на ялинку, так? Бачите, це можуть бути різні там у вас основи, можливо, може бути пляшка, може бути навіть там картонна така трубочка. Трубочка може бути з різних засобів, які ви використовуєте у себе вдома, навіть на кухні, так, все це підійде для того, щоб зробити основу. Потім на цю основу можна вже нав'язати. Ну, взагалі, я коли такі ляльки використовую, я використовую скрутку тільки з тканини. Тобто це може бути простинка, це може якась біла ляна тканина, тобто, щоб вона була тільки плотненька, така, щоб можна її було скрутити і
також зробити намоточки на ній, щоб вона стояла. А так як це вона не відноситься ні до оберегових ляльок, то у мене була залишилася відниток картона, такий стержень, і я вирішила його на ляльку. А як добре, бачите, її ж можна надіти і на ялиночку, на макушку, чому б ні, так, і дуже гарно все це виходить, і можна придумати. Я ж дивуюся ваші фантазії, Оль, стільки всього є. О, а тут, мабуть, є щось таке, або гроші, або... Так, там є 5 копійок. Зараз жалко, що гроші 5 копійок у нас виходить з обиходу. Тому таку ляльку, ця лялька благополучниця, в неї я завжди кладу якісь запашні трави, обов'язково 5 копійок. А пахне? Пахне? Пахне, пахне. Пахне 5 копійок, і взагалі наповнюючи вата. Тобто вона приносить достаток додому, як маленька господиня, береже свою сім'ю від всякого лихого лиха. Так, яка гарнюня, маленька така дуже, як на мене, то вона ніби така маленька дівчинка. Ну, тобто ті ляльки, вони дорослі вже, та, яка на успіх орієнтована, чи коляда, наприклад, вони дорослі, а ця якась дівчинка маленька. Так, мені її захотілося зробити з косичками, така вона, пускай буде така маленька-маленька, чому як для дівчинки. Як для дівчинки, так. А волосечко з ниток теж? Нитки можна зшити, потім сплести коси і зав'язати. Волосся на ляльки не пришиве, вони прикладуються і по шийці обматуються червоною ніткою. Це прикладено, не пришите, нічого собі, яка серйозна робота. Щоб трималося волосечко, ще треба постаратися його правильно тут прикласти і зав'язати. Ну, насправді, лялька-мотанка, це тільки здається, що обмотав і все. А там роботи, ну, просто неймовірна кількість. Треба обрати якраз тут тканинку, яка вам підійде, треба знати, з якою вона буде сумісна. Не просто так собі таку тканину можна обмотати. Ще треба знати, що туди всередину покласти, щоб лялька трималася. І як же так зробити, щоб волосечко нагадувало нам справжнє волосся? І як його зв'язати, щоб воно не впало потім? А взагалі ляльки, вони ж просто зав'язані. І в будь-який час можна розв'язати. Особливо, якщо діти користуються, граються. Якщо можна переробити, а якщо ні, то також її спалюють. Та шкода, я не знаю, як же так. А ось іще одна така. Отут вже на багатство, мабуть. Це лялька-манілка, це для приманювання. Вона служить в двох случаях. Вона може приманювати чоловіків, якщо жінка бажає вийти заміж. Або вона так же саме може приманювати успіх людей, які потрібні тобі для твого якогось кар'єрного росту. Або фінансові можливості може приманювати, якщо треба якісь гроші знайти. Оля, ну скажіть, оце все працює? Чи тут тільки ви в'яжете, мотаєте і мотаєте? Є, декілька ляльок працює, як для мене. Я тільки побачила одне, що якщо людина готова до цього, якщо вона психологічно готова до якихось змін, то вони будуть. Якщо людина якісь проблеми, а вона замовляє ляльку і воно із тими проблемами, то воно буде так працювати, тому що людина повинна сама готова бути до цього. От, бачите, скільки вже часу ми намагаємося з'ясувати, у чому ж секрет, насправді, успіху великого багатьох людей. І кожного разу ми дізнаємось і впевнюємось у тому, що залежить усе в більшій мірі від нас. Те, як ми живемо, як ми ставимося до своїх задач і як ми взагалі собі що в житті плануємо. Тобто, наше життя – це наше життя. Ну, я все одно хочу сказати, що дуже цікаві такі ляльки, які є тут. Я дивлюся, що тут мишка з ложкою в неї є. Так, мишка з ложкою. Ну, це таки, скажімо, від мене, це моя особиста лялька, тому це мої особисті її подарунки за те, що вона мені допомагає. Вона мені щось допомогла, я їй подарувала подарунок. Ну, скажімо так, моє щире, щирі подарунки ляльці. Ну, правда. А я думала, що може це на цей рік, бо рік очікується Криськи.
Так? А може вона якраз з роком криси почне так активно діяти? Ага, може, Оль. Може, так. Ну так сподіваємося. В неї ще є тут і ключик такий, ключики. І прикраса якась тут така з гарним камінчиком. Так. Це мої всі подарунки, ці ляльці. Так, тобто, цими стрічками, які у неї на поясі та на ручках, це вона приманює от ці мої бажання чи те, що мені потрібно. Тобто я її прошу і за її виконане бажання, скажімо так, вона з цим схожа дуже на ляльку бажаницю. Ну, вона також робиться зі стрічками, але ця лялька, вона нікому не показується, нікому, вона тільки одна, така, ти її зробив, і спрятав її, і все, і вона ніколи не показується, тільки достаєш, і коли нікого немає. Ну, тож, Оля, ми будемо так вважати, що це так і треба робити, і справді та лялька, яка буде ваша особиста, ви будете так з нею і поступати, але ж нам треба було сьогодні показати, як треба людям діяти, так? Тобто, які ж саме ляльки можуть слугувати саме вам, для вас. І залишається ще одна лялька, про яку ми не встигли сьогодні поговорити. Дуже святкова лялька. Олечка, розкажіть більше про неї. Це різдвяна лялька коза. Тобто в Різдво у нас є така традиція, коли всі перевдягаються в медведя, в козу і ходять, колядують по місту з колядками, і тому ця лялька гарних веселощів. Тому така лялька робиться для людини, яка ну, не все погано, їй треба розвеселитися. Так. Олечка, ну що ж, справді дуже гарні, надзвичайно чудові ляльки, які ви сьогодні принесли, про них ми трошки поговорили, розказали про принцип виготовлення, дізналися, що ляльку потрібно лише тільки зав'язувати, бо вона або мотати, як правильно це робили наші предки, і так само потрібно це робити, але трошки пірнули в старину. І завдяки вам, звичайно ж, Оля, дуже вам дякую за такий екскурс в те, що у вас є. Запросили. Я сподіваюся, що не в останнє. Ну, що ж, зустрінемось з вами вже завтра. До нових зустрічей. До побачення.